Всім доброго дня! Вітаю на каналі «Магія рослин». Сьогодні запрошую вас до садового центру «Дача», що в Миколаївській області. Він відновлюється після обстрілів. Власними силами вже звільнили територію від пошкоджень. Багато рослин вдалося врятувати. Який зараз має вигляд садовий центр? Давайте подивимось. Покажу вам яскраві і стійкі до стресових ситуацій рослини для саду, дачі. Сподіваюсь, буде корисно і цікаво. Квітковий бум розпочався. Це найпопулярніша зона серед садівників, бо кожен бажає квітами прикрасити терасу, балкон. І якщо ви не сіяли на розсаду рослини, то можна придбати петунію, калібрахуа та інші квіти. Кальцеолярія – однорічник, яскраві теплі кольори. Висаджуємо обов'язково в напівтінь, бо квітка не витримає нашу спеку і треба підтримувати постійно вологий ґрунт. До квітів можна підібрати вазон, горщик, різний садовий декор. В садовому центрі великий асортимент хвойних рослин. Нещодавно було відео про невибагливі хвойні, і мені написали, а де ж кипарисовики? Дійсно, кипарисовик Лейланда Gold Rider, я можу сказати, невибагливий, він досить непогано зростає, не тільки на півдні, але потрібно мати на увазі, що це рослина, яка витримає без укриття мінус 23 короткочасно. Тобто це шоста зона зимостійкості. Але дійсно хвойна рослина дуже класна. Приріс жовтого кольору. Можна формувати помпон, якусь колону, спіраль. В нашому садочку це спіраль. Яскравою є аурея нана. Хвоя як пластини, це східна туя, і вона більш невибаглива в нашому південному регіоні. Корінці розвинені. Бери та саджай. Сосна щеплена бомбіно. Це як у нас зростає на Кам'яній гірці, тільки тут висота штамбу більше. От є така бомбіно. Звичайна гірська сосна, поміліо. Найневибаглива, багато приростів, свічок, можна все прищіплювати, зараз формувати. Сосна звичайна в атерері. Швидкість зростання середня, і вона буде 1,4 м, це точно. Більш округлої форми, можна контролювати розростання. А можна подивитися, який будуть мати вигляд рослини через декілька років після посадки. І хочу зазначити, що всі вони були без належного догляду майже рік. Вони були без поливу, під вибухами, під обстрілами. І навіть зараз, коли обстрілюють Миколаїв, відчувається в повітрі такий неприємний запах, запах сірки. Тому багато рослин отримують хімічний опік. Які ж рослини в таких умовах мають класний декоративний вигляд? Давайте подивимось. Кедр Деодора Аурея. Красень.
сонячне відкрите місце, без поливу, висока швидкість зростання. Це все про нього. Приємне забарвлення, сонячне, яскраве. Поряд з ним кіпарисовики Лейланда Gold Rider. Барбариси лимонного забарвлення, вимітові сосни. Їм потрібен затишний такий куточок, без протягів. Можна, щоб це була напівтінь. Вони зростають, вже є свічки прирости, але якщо порівнювати, ви бачите різницю. Клумба в англійському стилі, самшит, огорожа низька, троянди і скульптура. Я була в турі по ландшафтним паркам Європи і побачила, що там дуже багато використовують граб у якості живоплоту, різних форм. Тут граб йде на арку. Теж непоганий варіант, але у нас на півдні граб краще себе почуває в напівтіні. Поряд з ним кедр Атлантика. Якщо порівнювати з попереднім кедром Деодора, тут голка коротка, структура більш повітряна. Рослина також чудовий має вигляд. Дуже яскрава жовта пляма. Навіть якщо ви знаходитесь 50-100 метрів від цього місця, воно вам кидається в очі. Ялини блакитні. Чудовий мають вигляд. Сосна. Я здивувалася. Ялівець трикта варіагата. Досить непогано. Хоча варіагатні сорти, світла хвоя може темніти. Варіагатні сорти, вони більш примхливі, ніж такі ж самі їх родичі. Кипарисовик Лейланда має пірамідальну крону, але це якась варіагатна форма, тому що забарвлення має жовту хвою. Яскравий куточок з молодим приростом вербаха Кураньшики. Тис ягідний. Бачите, різне забарвлення. Є більш насичений жовтий колір, є лимонне забарвлення. Все це залежить від сорту. На задньому плані є кіпарисовик Лейланда, блакитна ялина. А ось дивіться, як сформован тис. Рослини в травні, вони мають особливий вигляд. Їх приріст – це для багатьох родзинка. Дуже яскрава квітка півонії. Це сорт Red Charm. Є в продажу, рослини в контейнері, тому кому дійсно він подобається, можна придбати зараз. Верба кілмарнок. Деревце на штамбі. Має шапку таку. І це верба Хакураньшики. Висота штамба, вона незмінна. І це майте на увазі, коли ви обираєте рослини на штамбі для вашого садочку. Буде зростати шапка, будуть гілочки все більше і більше, але штамб, він такий залишиться. А в ноги, як то кажуть, до цих рослин можуть бути ялівці. Тут Blue Carpet і Holger. Гліцинія, вестерія, біла як наречена. Дійсно, цей куточок, він був дуже популярним, коли тут проходили фотосесії. Це рослина не на штамбі, а вона так сформована, декілька пагонів. Вони переплітають бамбукову опору. Тут є каркас металевий і бамбукові палиці. Вони тримають шапку. Ви бачите цю рожеву пляму? Знаєте, що це за дерево? Рослина має декілька назв, але більш відома як акація фальшива, бобовник або робінія. Стійка до спеки, посухи, листя і коріння збагачують ґрунт азотом. Дерево розлоге і швидко зростає. Робінія добре переносить обрізку, підходить і для формування негустих живоплотів, і може бути як фонова рослина. Алея в'язів. Це в'яз має форму не колоною, а він як трикутник перевернутий. І тут навіть є арка.
в'яз не заплете арку, але може бути її прикрасою. Ялина канадська коніка. Якщо затишний куточок, якщо вона закрита від прямих сонячних променів, вона буде добре зростати. А це також канадська ялина, ну, напевно, сорт Daisy White. Має лимонний світлий приріст. Тис ягідний, сформований кулею. Це не знаю, що за сорт ялини, бачите, такий світлий приріст. А я вам хочу показати ще один в'яз. Це в'яз Камфердауні. Він щеплений, і багато хто бачив цю рослину в нашому садочку. Ще один в'яз. В'яз шершавий Камфердауні. Така назва. І бачите, лимонного забарвлення, це східна туя. Має структуру хвої як пластини. Можуть бути опіки, якщо промерзає в лютому на початку березня ґрунт. У нас на півдні такого вже немає, вже досить м'яка, тепла зима, тому у нас східна туя, ауре, нана, морган, вони гарно себе почувають. Куточок з березами і жовтими туями. Береза плакучої форми. Вони також посуховитривалі. Але поки рослина не вкоренилася, потрібен догляд. Потрібно поливати, вкорінювати, щоб вона могла витримати стресові ситуації. Спитаю назву цих туй. Можливо, це Yellow Ribbon, а можливо, це туя Європа. Багато зараз блакитних ялин мають шишки. Їх поява не повинна бути радістю для вас, тому що шишки з'являються, коли рослина перенесла стресову ситуацію в минулому році. Це більше схоже на ялину фупсі. Напевно, зараз всі рослини, як і люди, в стресовому стані. А це з темним забарвленням листя – ліщина. Сорт Red Majestic. Це бузина. Можна її стримувати, робити кулясту форму. Сосна як колона. Це може бути сорт Green Tower. А поряд зростає сосна звичайна. Ватерері. Компактна її форма. Вона не вибаглива. Якщо порівнювати сосну Green Tower, зелена голка, велика, і сосна Ватерері, більш бірюзове забарвлення. Є в продажу розсада, дуже багато томатів. Розсада по 10 гривень в горщику, закрита коренева система, дивіться. Перевалюємо в ґрунт, і все зростає в нас. І маємо чудовий врожай. Перці також по 10 гривень. Тобто тут можна приїхати і обрати собі дуже багато сортів перців, томатів. Бачила баклажани ще. І квіти. Наші українці настільки мужні та незламні, як кажуть, в руках робота горить. І більше мене вразило те, що в парку з'явилося кафе. Бувають ситуації, коли приїжджають з дітьми, з родиною, а тепер на території парку можна відпочити, скуштувати смачну піцу власного виробництва, вона на дровах, освіжитися лимонадом. Вафлі з кленовим сиропом – це ще одна фішка закладу. Перші рослини в садовому центрі «Дача» ми купили в 2011 році. І весь цей час ми спостерігали, як розвивається садовий центр. Я дуже радію, що він вистояв під обстрілами. Бажаю від щирого серця сил, наснаги, здоров'я власникам, його працівникам. Хай у вас все буде так, як ви заплануєте. Хай у вас будуть сили. Хай буде мир
на нашій рідній землі. Слава Україні! Слава її захисникам! Слава людям, які створюють красу на нашій рідній землі!